Американська автомобільна компанія Ford відкликає майже 120 тисяч автівок через проблеми з ременями безпеки. Дефект виявили в моделях 2014 та 2015 років. Більшість цих авто продали у США. Через дефект ремені можуть від'єднуватися під час раптової зупинки автомобіля або під час аварії. Поки не зафіксовано жодного випадку травмування, пов'язаного з цією проблемою, повідомляють, що дефект усуватимуть безкоштовно.